Україні! НАТО Голоса Скай! НАТО Голоса Скай! Україна! Україна! А ви чи не стоїть? Слава Україні! Слава нації! Анді! Анді! Будь у нас осім! Будь у нас осім! НАТО Голоса Скай! НАТО Голоса Скай! НАТО Голоса Скай! Будь у нас осім! Будь у нас осім! I was in shock. Стоп розбой! Стоп розбой! Стоп розбой! Стоп розбой! Thank you.